Трипільська культура займала територію від румунських до українських Карпат. Саме за таким маршрутом, кажуть науковці, і пересувались трипільці. Дійшли вони і до печери Вертеба, що на Борщівщині. Вона не була місцем проживання трипільців. У ній люди ховались у скрутний час. Із знахідок можна зробити висновок, що трипільці були здоровими людьми, хоча жили в середньому 40 років. Селились переважно біля річок, де відкривались чудові краєвиди. І хоча великочовий спосіб життя, про красу житла дбали завжди, прикрашаючи його різноманітними орнаментами. А 80% глиняного посуду, який виготовляли люди у той час, був обмальований. Науковці називають це унікальним явищем періоду неоліту. В даному випадку ми бачимо символ голови змії, а тут вони, а їх чотири. Тут одна голова виходила і така змія. Як в ранньому періоді, середньому, пізньому періоді трипільської культури, цей символ завжди був властивий для трипільців. Печера Вертеба, розповідає Михайло Сухецький, найбільш досліджувана печера у світі, тому що борщівські науковці мають можливість співпрацювати з світовими лабораторіями, які знаходяться у США, Росії та інших країнах. Наприклад, в Оксфордському університеті роблять дослідження кісток давніх людей. І ми маємо добру нагоду вже констатувати факти. Наприклад, що їли трипільці? Спеціальні наукові дослідження роблюються Оксфордського університету, яка їжа у них була, домінувала, чи тваринного походження, чи рослинного походження. Ну, але самі цікаві дослідження ведуться над кісткою, яка належала людині. Тобто це дає можливість вивчити генну історію носіїв трипільської культури. За способом дослідження ДНК тих людей ми маємо можливість робити висновку, хто ці були люди, як вони виглядали, який був їхній антропологічний вигляд. В той же час ми маємо можливість, за даними генної цієї досліджень, визначити, звідки люди прийшли на території сучасної України і нашого Тернопілля. У Вертебу приїжджають молоді археологи з Америки. Ось і зараз вони проводять там розкопки. За день, кажуть, можна знайти чимало. Сьогодні ми знайшли досить багато цікавих знахідок, серед яких і кам'яні знаряддя праці, і великий глиняний горщик, який майже цілим зберігся, а також людські рештки. На мою думку, це одне з найцікавіших місць, в яких мені доводилось проводити розкопки. Джордан Карстен у Вертебі вже вдруге. Хлопець розповідає, як і у будь-якого археолога, у нього теж є мрія. Найбільше я сподіваюся знайти власні людські похування трипільців, але гарні горщики теж мене цікавлять. Колекції знахідок трипільської культури нараховують десятки тисяч експонатів і зберігаються у двох музеях – археологічному, що у Кракові, та краєзнавчому у Борщеві. Кожна знайдена річ – це частина культури та історії України, кажуть науковці. Неважливо, чи ціла річ, чи половина річі, чи фрагмент, а важливо, в якій ситуації вона знаходиться. Коли ми бачимо, що у цій речі всередині була кісточка тварини, потім визначаємо, якої тварини і так далі, то значить, це були тут їжа знаходилася. Або якщо зітліли зерно, от ми бачимо сліди, зітліло зерна, значить, ця посудина використовувалася для зберігання зерна. А зверху на цю посудину ще є покришка. Значить, цією покришкою накривали. Для чого? Тому що волога не заходила. Ми робимо висновок, що ці люди на полі вирощували пшеницю, однозернянку, вони її, а знаходимо такі камені, на яких розтирали зерно. Попри свою унікальність, як туристичний об'єкт, печера Вертеба на Тернопіллі маловідома. Усе через недосконалу інфраструктуру. Проте, хто побуває тут хоча б один раз, обов'язково захоче повернутися знову і знову, та й інших заохочуватиме. Як, наприклад, студенти зі Штатів, які про незвичайну печеру кажуть, розповідають і вдома. Вони сюди їдуть, вони досліджують, вони от за один день такі знахідки знайшли, а ми, які тут живемо, не цінують цього і майже тут ніколи не буваємо. Доторкнутися до того, хто жив, як жив 5000 років назад, ну, скажімо, наші предки, ну, це дуже хвилююче і дуже цікаво. Я запрошую всіх сюди приїхати.